Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, сьогодні ми трошки працюємо, у нас тут пару днів погоди. Рішили повозити гною. Ось нагрузили такий невеличкий возик. І будемо зараз там їхати через велику калюжу. Там писали в коментарях, чи візьму я її чи ні. Я думаю, буде цікаво. Зараз навіть самому цікаво буде, чи переїду я чи ні. Бо там я там вже в'їздив, коротше, що... Таку колію, що вже, коротше, маховик воду достає, аж кидає вже ще гірше. Але може хіба ж цих пару днів трошки, може, упала вода. Але думаю, переїду, не знаю, попробуємо. А ні, то будемо дзвонити до швагра, щоб витягував. Ну так, трошки нагрузили. Сьогодні працюю з Віталіком. Так що, друзі, отак. Ну що, вам всім приємного перегляду. Ну що, а ми... Веземо, пробуємо зараз переїхати ту калюжу. Побачимо, чи втопимо воза з трактором, чи переїдемо. Ну що, друзі, приїхали. Короче, не взяв я цю калюжу. Я вже тут колію таку вкатав, що капець. І ось під верх загруз. Зараз буду пробувати на більший ланцюг чіпляти воза. І буду пробувати виїжджати. Може так хоч виїду. Зараз перечіплю і вам далі покажу. Ну що, друзі, зробили більше ланцюжка. Зараз будемо пробувати виїжджати. Але вже походу пущі на мостові сиджу, не знаю. Чи вийду, чи ні, але зараз буду пробувати. Ну що, друзі, закопав, коротше, сів, дивлюсь, на коробці трохи сидить і на мостовій сидить, все. Не взад, не вперед, щось там дьорнувся трошки і все. Ну що, зараз, мабуть, буду дзвонити до швагра, або поїду до нього трактора, буду брати. Будемо пробувати витягувати.
Так, ну що, друзі, приїхав Шогро, підсобив трошки, витягнув. Даже, можна сказати, не почувствував, витягнув ти все. Ну, вже там розмістив капець. Нічого, вивеземо. Ще цю хурку гною. Та й все буде. Так що, друзі, такий вам контент трошки разнообразний. Думаю, для вас буде цікаво. Ну, як завжди, миру, здоров'я, добра. Всім пока-пока.